Новий місяць – нова соціальна ініціатива. Компанія AllStarsIT долучилась до благодійної акції «Врятуй сердечко» разом із українською біржею благодійності. В наших силах допомогти маленькій принцесі Анастасії, у якої вроджені вади серця. За допомогою вартісного імпланта маленьке серце продовжуватиме битися, і вже у вересні дівчинка зможе піти до школи абсолютно здоровою дитиною. Будемо вдячні всім за найменшу допомогу.